Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І до новин. На сході України російсько-терористичні угрупування продовжують порушувати режим тиші вздовж усієї лінії розмежування. За минулу добу зафіксовано 22 обстріли з боку бандформувань. П'ятеро українських військовослужбовців отримали поранення. Один захисник загинув. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї і гранатометів бойовики били по наших позиціях у Кримському, Новозванівці, Новотошківському. В районі Попасної злочинці застосовували міномети калібру 120 та 82 мм, а по Троїцькому вели вогонь з озброєння БМП. На Маріупольському напрямку ввечері під мінометний вогонь ворога потрапили опорні пункти сил АТО у Павлополі та Водяному. Українські військовослужбовці на Луганському напрямку розповідають, що час від часу на їх позиції прилітають міни, мають місце обстріли зі стрілецької зброї та зухвало напрошуються ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Завдяки розвідці наші знають розміщення сил бойовиків, але не знищують через перемир'я. Ведуться постійні обстріли, виходять ДРГ з метою провокації наших сил. Бувають прильоти 82-я міна, 120-я міна. Але вони не прилітають в основному між нашими підрозділами з метою провокації. Хлопці розповідають, що ворог чи не щодня змінює позиції. Українська розвідка зафіксувала, що по цій позиції працюють групи кількістю до 20 осіб. Не видно, чим займається враг, як би вблизі нашої. Тому що він по-любому ходить, гуляє десь рядышком, висматривает, ми його не бачимо. Тишина, вона, як завжди, насторожує. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартували дитячі міжнародні патріотичні змагання «Нащадки вільних», в яких бере участь більше сотні дітей з різних куточків нашої країни, а також з Литви та Молдови. Хлопці та дівчата завітали до бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, де для них була організована невеличка екскурсія. Розпочався захід з шанування пам'яті 59 десантників, які загинули на сході України. Діти поклали до меморіалу квіти, після чого заспівали гімн нашої держави. Армія, готуючи до армії. Тому нам потрібно всім об'єднатися і працювати на благо нашої країни, на благо нашої землі. Військові показали своїм гостям декілька типів стрілецької зброї різних калібрів. Потім продемонстрували макет бойового десантного гелікоптера. Діти побачили декілька тренувальних елементів, які кожного дня відпрацьовують десантники, а також посиділи у БТРі. Такі заходи, вони, по-перше, сприяють тому, що люди воочию бачать, чим займається армія, в якому вона стані. І, по-друге, це виховує дітей в патріотичному руслі, що немаловажно для нас, для військових. Організатори екскурсії вважають, що спілкування з військовими справить враження на підростаюче покоління і підніме їх в їх очах престиж української армії. Нащадки вільних в своїй самій ідеї спілкування з захисниками нашої землі ставить в пріоритет. Тому ми попросили данную военную часть провести экскурсию, руководство нам пошло навстречу, за что мы им очень благодарны. Юлія приїхала із Черкаської області, щоб взяти участь у міжнародній акції. Враження дуже позитивні. Найбільше мені сподобалося побувати у БТРі. Там, як виявилося, дуже тісно, але дуже багато всяких речашків, кнопочок, які хотілося, звісно, нажати, але нам не дозволили. Незважаючи на те, що дітям не дозволяли фотографувати військові об'єкти, екскурсія подарувала їм чимало цікавої інформації і багато хто привезе додому, захоплюючи розповіді про побачене. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Отримати безоплатну правову допомогу миколаївці тепер зможуть і в приміщенні облдержадміністрації. Там відкрито центр, де профільні спеціалісти консультуватимуть громадян. На відкритті побувала наша знімальна група. Прийом громадян розпочався ще до урочистого відкриття центру. Наталія Іванівна, дізнавшись про його роботу, прийшла проконсультуватись щодо нарахування пенсії. Вони дуже потрібні, звісно, тому що люди не, во-первых, багато людей не знають законодавства. Ніхто не буде читати ці закони, які приймаються. Тому, прийдя сюди, к чоловіку-спеціалісту, можна одразу отримати ту інформацію, яка тобі потрібна. Про
робота таких центрів серед миколаївців набуває все більшої популярності. Люди чекають на виїзні акції, які організовують спеціалісти управління юстиції. Ми проводимо виїзні мобільні консультативні пункти в райони та села, а також в новостворені об'єднані територіальні громади. Ми телефонуємо попередньо про те, що буде здійснено виїзний прийом, інформуються громадяни і вони можуть скористатися нашими послугами. Саме для комфорту людей і створюються подібні центри, що працюють за принципом єдиного вікна. Те, що відбувалося останніх 25 років, коли українці приходили до бюрократів в будь-який державний орган, стояли в черзі, отримували купу папірців, збирали купу довідок, це є неприпустимим для тих змін, які зараз відбуваються в країні. Обласна влада всіляко підтримуватиме таке починання. Дякую за ту підтримку, яку ми отримуємо в Миколаївській області від Міністерства юстиції. Дякую за тих професіоналів, які сьогодні працюють в управлінні. От. Але про центр надання адміністративних послуг можу сказати наступне. Дійсно, ми знайдемо гроші, ми об'єднаємо зусилля і ми побудуємо дуже сучасний центр надання адміністративних послуг. Поки центр працюватиме на базі облдержадміністрації кілька разів на тиждень, а за 3 місяці буде видно, чи залишиться він на постійній основі. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулось друге засідання Ради колишніх очільників Миколаївщини. На запрошення Олексія Савченка, діючого голови облдержадміністрації, відгукнулось 4 екс-губернатора. За зачиненими дверима очільники області радилися 1,5 години. Потім з результатами вийшли до журналістів. Плідно відпрацювали декілька наболівших, назрілих питань. Маємо чітку позицію. Я маю певні рекомендації від усіх керівників області. На нараді колеги розглядали чимало різноманітних питань – від інфраструктури до політики. Серед найважливіших – визнання Росії країною-агресором. Мер не должен бути мером опозиційного блоку. Він должен бути мером Николаєва. Посмотрите, опозиційний блок не голосував в Верховній Раді за дане постановлення. Яким образом він мог підготувати рішення в городском совете. Соответственно, это политическая игра. Також зосередили увагу на бюджеті Миколаєва, зокрема на його освоєнні, яке сягає на більше 12%. Пригадали Олександру Сінкевичу і опалювальний сезон, який минулого разу розпочався дещо з затримкою. Було прийнято рішення обласної державної адміністрації, обласної ради стосовно передачі корпоративних прав для того, щоб не міняти ліцензіата на виготовлення та подачу тепла міській раді, але на превеликий жаль, подальша робота по передачі цього підприємства на баланс міської ради не відбувається. Розробляли і план реанімування заводу імені 61-го комунара, який давно не приносить прибутків та навіть не спроможний виплатити своїм працівникам заборгованість по заробітній платі. Об'єднати, долучити бізнес і показати, які замовлення 61-й завод може виконувати. Друге, сьогодні є адміралтейство, яке знаходиться в занепаді. Я з радістю можу взяти в оренду це приміщення і приїхати туди державної обласної адміністрації. Наступна рада очільників області має відбутися разом з народними депутатами та міськими головами, аби внести в цьому році пропозицію до Верховної Ради щодо повернення 10% з адміністрації морських портів України. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що потрібно для того, щоб збудувати місто? 3 ентузіасти, підручні матеріали та велика мрія. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Світ у мініатюрі. Миколаїв залізничний». Місцеві макетувальники продемонстрували, яким хочуть бачити рідне місто. Залізниця, водонапірна вежа, тунелі та парк атракціонів. Колекціонери-моделісти Андрій Шинкаренко, Леонід Фісенко та Анатолій Смишляєв створили макет міста, якому є все, про що тільки можна мріяти.
На макеті більше 200 будівель, рельси розтягнулися на 30 метрів. Організатори діляться, дитяча мрія переросла у доросле захоплення. Во второму класі мій папа подарував мені железну дорогу, і от, в общем-то, з цієї маленької железної дороги все і почалось. Була така інструкція в ній, в якій була фотографія якогось макета з Германії. Нас от в дитинстві там манило, хотілося такий макет створити. Потім побачив в дитячому магазині домик, який продавався, прибіжав к мамі, витряс із неї 3 рубля 50 копійок на воду. І от тоді, мабуть, народився в мене колекціонер. Незважаючи на розміри, усе в місті виглядає як справжнє. Навіть вночі воно оживає. Подивитись на чудомісто прийшло чимало людей, серед них Людмила. Жінка вражена такою красою і ділиться своїми емоціями. Виставка взагалі унікальна. Тобто я смотрю, що зібрані дуже хороші екземпляри, розказуючи і про Ніколаївську железну дорогу, і взагалі не тільки про Ніколаївську железну дорогу. Тобто тут зібрані різні екземпляри, а от це от городок мечти, це взагалі ізумітельний. Завітав на виставку директор Миколаївського тепловозремонтного заводу. Вячеслав Сімченко переконаний, залізниця відіграє важливу роль у житті людини. Сам чоловік не часто користується послугами залізниці, але має з нею приємні асоціації. В качестві пасажира я не так часто використовую железну дорогу, но у мене з цим асоціації дуже прості. Це, во-первых, це робота, це запах производства, це запах пшеничних масел, запах стружки, запах сварки. Це все живий організм. Крім макету, на виставці представлені артефакти, які розповідають про історію Миколаївської залізниці. Сигнальні та вагонні ліхтарі, ящики машиністів, таблички виробників паровозів та вагонів. Усі бажаючі мають можливість насолодитись виставкою до 1 листопада. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.